Незламний народе, незламної країни. Минає четвертий день цієї зими, зими, яка буде складною. Це зрозуміло, але все ж таки варто сприймати цю зиму не як випробування, а як час. Час, що наближає нас до головного, до перемоги. Кожен з цих 90 зимових днів. Ворог дуже сподівається використати зиму проти нас, зробити зимовий холод і труднощі частиною свого терору. Ми ж маємо зробити все, щоб вистояти цю зиму. Як би це не було важко вистояти, і ми вистоїмо. Вистояти цією зимою – це відстояти все. У Росії ще поки є ракети і перевага в артилерії. Так, але у нас є те, чого окупант не має і не матиме. Ми захищаємо свій дім, а це дає нам найсильнішу мотивацію з можливих. Ми боремось за свободу, а це завжди примножує будь-яку силу. Ми захищаємо правду, а це об'єднує навколо України весь світ. Ми бачимо щасливих людей, коли вони зустрічають український прапор у звільнених містах всюди. Всюди, куди повертається Україна. Повертаються люди, ЗСУ, всі ми. А це означає, що нас чекають всюди, де ще є окупація. Чекають і вірять, що Україна повернеться. Чекають і добре знають. Знають, якщо Росія вдерлася, то це не назавжди. Щоб пройти цю зиму, ми маємо ще більше допомагати одне одному, ніж будь-коли. І ще більше дбати про одне одного. І не питайте, будь ласка, чи допомогти і чим. Просто допомагайте, коли бачите, що можете це зробити. Щоб пройти зиму, ми маємо бути ще більш стійкими і ще більш єдиними, ніж будь-коли. Не можна допускати жодних внутрішніх конфліктів і чвар, які можуть послабити нас усіх. Навіть якщо хтось там думає, що це якось посилить його, особисто треба ще більше взаємодії, ніж будь-коли. Вся Україна має стати одним великим пунктом незламності і працювати щодня, працювати щоночі, держава, бізнес, люди, всі ми, українці, усі разом. Цієї осені було зроблено багато, щоб посилити позиції держави, щоб окупант втрачав. Ми маємо робити все, щоб і після цієї зими можна було сказати те саме. Українці працювали цілодобово, щоб відновити нормальність. Нормальне життя після російських ударів. І яким би масштабним не був терор окупантів, наше бажання відновити все в нашому домі завжди було ще більш масштабним. Так має бути і надалі. Наші сили оборони міцно тримають позиції і навіть найскладніші напрямки. Скільки разів вже окупанти збиралися захопити весь Донбас, бути в Бахмуті. Скільки разів вони вже оголошували нові терміни свого просування, своїх перемог. Наші хлопці – справжні герої. І саме це наше ключове завдання і держави, і народу – робити все, щоб підтримати наші сили оборони, щоб зміцнити наші сили оборони, знайти в світі для них, для сил наших оборони усе потрібне. Я знаю, як складно на Бахмуті, в Донбасі. Хлопці, тримайтесь, я з вами, народ з вами. Щоб це завдання виконати, щоб виконати успішно, саме для цього ми маємо завжди підтримувати одне одного. І я дякую усім, хто допомагає посилювати Україну, і хто після цієї зими обов'язково зможе сказати, що наближення нашої перемоги – це також і його чи її особистий результат, особисте досягнення. Слава усім, хто воює за Україну і хто працює для українців. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!